Мета – 30 мільйонів доларів за 30 днів. Міський голова Дніпра Борис Філатов закликає міжнародну спільноту сприяти у зборі коштів для гуманітарних потреб міста. Зібрані гроші підуть на порятунок людей, які змушені тікати від війни до Дніпра. Послами доброї волі вже стали відомі у космічних та IT-технологіях Макс Поляков та американський актор, який зіграв термінатора Роберт Патрік. Мер Дніпра каже, це тільки початок. З першого дня війни Дніпро стало гуманітарним хабом країни. Сюди від обстрілів окупантів тікають люди з Харкова, Маріуполя та Києва. Днями мер Дніпра Борис Філатов звернувся до всесвітньо відомих людей із закликом посприяти фінансово задля допомоги тисячам переселенців. Я веду майже 24/7 переговори з різними лідерами общественного мнения на Западі, спортсменами, селебритіс, актерами, які теж выражают нам поддержку, и кроме того, что они будут вовлечены в организацию сбора средств, в том числе они будут представлять Днепр, Украину, как послы доброй воли в США, в Європі. Першим на заклик Філатова відгукнувся Максим Поляков – міжнародний IT-підприємець, який навчався у Дніпрі, засновник компанії Firefly Aerospace та співзасновник асоціації «Ноосфера». Його внесок у перемогу України – 1 мільйон доларів. Пожертвовал 1 миллион долларов гражданам Украины в ответ на просьбу мэра Днепра Бориса Филатова. Это пожертвование идет в фонд ТАПС Украина в Днепре. Что они делают? Работают над гуманитарными вопросами и оказывают поддержку защитникам Украины. Фонд поможет обеспечить продовольствием, медицинскую помощь, временными домами и всем необходимым тысячам беженцев и пострадавших солдат, прибывших в Днепр. Підставив плече Дніпру і американський актор Роберт Патрік, відомий своїми ролями у фантастичному бойовику «Термінатор 2», телесеріалі «Секретні матеріали» та україно-американській стрічці «Захар Беркут». Він зголосився стати послом доброї волі для Дніпра, закликає селебриті підтримувати Україну у скрутну годину. Сьогодні Дніпро сповнений життя мегаполіс під нападом. Жителі міста в небезпеці. Я маю змогу стояти із Борисом Філатовим у цій битві. Я буду не тільки його голосом, але й докладу усі зусилля для забезпечення невідкладних ресурсів. Це не тільки битва за життя, це битва за майбутнє України. Битва добра і зла. Тож, що переможе? Усі зібрані кошти перерахують на рахунок благодійного фонду ТАПС Україна. Очільник Дніпра Філатов наголосив, нині місто потребує не лише грошей, а й підтримки лідерів думок по всьому світові. Ці люди мають звертатися до тих, хто може допомогти зупинити ганебну війну Росії в Україні. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал відкритий.